Із жовтня цього року в Україні стартувала програма «Е-оселя». Вона дозволить українцям отримати кредит на житло під 3% річних на 20 років. Перший внесок становить 20% від вартості квартири. Подати заявку можна через застосунок «Дія». Подробиці у сюжеті. Наразі програма стартувала у тестовому режимі. Вона розрахована поки що тільки на пільгові категорії населення – військовослужбовців, медиків, вчителів та науковців. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави. Навіть у мирний час придбати квартиру за власні гроші міг лише 1% з 40 мільйонів українців. Решта – за допомогою кредитних коштів. Минулого року іпотеку взяли майже 11 тисяч сімей. Ця цифра стала вдвічі більшою, ніж у попередній рік. Таку позитивну тенденцію могла б викликати ініційована президентом Зеленським програма «Доступна іпотека під 7%». Проте вона себе не виправдала, оскільки уряд розраховував щонайменше на 5 тисяч родин, а кредит взяли трохи більше тисячі. Це тому, що вимоги банків до позичальників відрізнялися від умов, які озвучили чиновники. Попри це, значною проблемою для тих, хто хоче взяти кредит, є ще й пошук квартири для купівлі. Адже з моменту введення в експлуатацію будинку має пройти не більше 10 років, і вартість за квадратний метр не повинна перевищувати $1000 США, розповідає президент Асоціації фахівців із нерухомості Юрій Піта. Що брати для позичальника? Ну, єдиним покращенням, яке я так можу відмітити, це більша сума кредиту, яку можна отримати за цією програмою. Там, наскільки я пам'ятаю, ліміт зараз 5 мільйонів гривень. Ця сума збільшена, тому що за попередньою програмою сума була меншою. За словами директорки з комунікації «Укрфінжитло» Анжеліки Іванової, щоб стати учасником програми «Е-оселя», треба подати відповідну заявку через портал «Дія». Там же можна самостійно обрати банк для отримання позики і ознайомитися з умовами, зокрема, щодо площі квартири та її вартості. По-перше, це має бути житло, яке не перевищуватиме нормативну площу. Ми говоримо про 52,5 квадрати на одну особу, плюс 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. По-друге, є також обмеження по вартості квадратного метру. Ці обмеження встановлені відповідним нормативним документом Мінрегіону. Тобто там є наказ Мінрегіонбуду, де є відповідні коефіцієнти для кожного міста, для кожного регіону. За місяць роботи у тестовому режимі програма вже має свого першого клієнта, який отримав кредит під 3%. Світлана Дзвонок, новини «Правда тут».